Маленький Тарас вже не вперше їде за кордон на відпочинок разом з друзями. Його батько загинув в зоні АТО. Спільне горе дітей неабияк згуртувало. Я відпочивав в Болгарії, в Венгрії, в Одесі. Мені там дуже сподобалось. Хлопці та дівчата з родин учасників АТО, в тому числі загиблих військовослужбовців, в Угорщині відпочиватимуть вже не вперше. Побачити нову країну, що там, і з друзями гуляти, там відпочивати. Для цих дітей взагалі є травмою ця війна для них, вони безпосередньо причетні до цієї війни. Я дуже надіюся і рада буду, що діти трошки відпочинуть. Це культурна буде програма, яка покаже їм і їх об'єднає, і їхні гори, да, яких що багатьох немає тат, а багатьох тати воюють, вони один з одним обміняються і поспілкуються. На школярів чекають екскурсії історичними та архітектурними пам'ятками та знайомство з традиціями країни-сусідки. Це робота нашої організації спільно із Центром надання допомоги учасникам АТО при Закарпатській ОДА та української діаспори в Угорщині. Це п'ята відправка за цей сезон. У травні ми перший раз відправили дітей на Балатон, потім у нас була відправка дітей до Праги, Болгарії. І ще одна відправка буде із середини вересня у Хорватію. Посприяло подорожі і угорське консульство. В короткі строки діти отримали всі необхідні документи для виїзду за кордон. Ми вважаємо, що ці діти переживають всі страхи війни. Їхні батьки воюють, помирають. І щонайменше, що ми можемо зробити для них, прийняти на відпочинок. Від подорожі діти чекають нових вражень. Дорослі ж, які будуть супроводжувати маленьких відпочивальників, сподіваються, така мандрівка піде дітям на користь. І вони отримують багато позитивних емоцій.